краю конвалія, під дубом високим, захищалась від негоди під віттям широким. Та недовго навтішалася конвалія біла, і їй рука чоловіча віку вкоротила. Ой, понесли конвалію у високу залу, понесла її з собою панночка до балу. Ой, на балу веселая музиченька грає, конвалії та музика бідне серце крає. Тож панночка в веселому вальсі закрутилась, а в конвалії головка пов'яла схилилась. Промовила конвалія: «Прощай, гаю милий, і ти, дубе мій високий, мій друже єдиний!» Та й замовкла. Байдужою панночка рукою тую квітку зів'ялу кинула додолу. «Може й тобі, моя панно, колись доведеться згадать ту конвалію, як щастя минеться. Недовго й ти, моя панно, будеш утішатись та по балах у веселих таночках звиватись. Може колись оцей милий, що так любить дуже, тебе квіточку зів'яло, залишить байдуже».